Українська співачка Аліна Гросу опублікувала чуттєве відео на пісню «Непереможна». Цю композицію Аліна присвятила своєму чоловікові Олександру і новому етапу їхнього спільного життя. Цією піснею Аліна віддає усю себе. Це подарунок з глибини її серця, яке б'ється в унісон серцем чоловіка Олександра, свідчить підпис під відео. Варто відзначити, що у новій композиції Гросу шанувальники зможуть побачити і раніше не опубліковані знімки з весілля. Нагадаю, що весілля Аліни Гросу відбулося на розкішній італійській віллі, у якій проходили зйомки фільму «Листи до Джульєтти».